і готуйтеся голосувати. Творити історію українського X-фактору відповідально і дуже приємно. Лишилося кілька секунд. 4, 3, 2, 1. Лінії для вашого голосування відкриті. Просто зараз ми покажемо вам найефектніші фрагменти усіх 9 виступів. Це останній шанс, аби ви визначились остаточно. І тому я прошу всіх бути дуже уважними. Перший учасник.